Наречений із Єрусалиму. Вистава камерна. Ролі виконують краще актори трупи, заслужені артисти України. Пити чайно гарячі. А ви коштуйте шоколад. Дякую, мені зараз не хочеться. Я б запропонувала і тобі, але ти не просила. Це перша постановка режисера Володимира Борсяка у Хмельницькому обласному театрі імені Старицького. Каже, це та вистава, де розкриваються особистості. Саме тому її обрали для театрального фестивалю у Дніпрі. Грали на сцені, не відчували цей зал. Цей зв'язок з залом, мені здається, що був відчутний. І скажімо так, після спектаклю у нас була така своєрідна зустріч з організаторами фестивалю, з художнім керівником театру російської драми, з художнім керівником української драми паном Канцедайлом. І ми почули дуже багато приємних і хороших слів у наш відгук, на нашу виставу, на наш театр. Актори з легкістю передають колорит єврейської родини. Історія життя їхніх персонажів одночасно смішна і сумна. Через недовіру, страхи і побутові дрібниці вони бояться бути відвертими. Постановку Хмельницького муздрамтеатру на фесті відзначили нагородою. Запропонували нам співпрацю і дружбу між нашими театрами. І ми надіємося, що, напевно, все складеться. Вони б дуже хотіли приїхати до нас на гастролі в місто, а ми ще приїжджали до них, приїхали з нашими виставами. Вони б хотіли бачити ще інші вистави нашого театру. І тому це була ініціатива якби від них. І тому нам це дуже було приємно і чути багато хороших і теплих слів з приводу нашого спектаклю. Нагадаємо, завтра на сцені театру імені Михайла Старицького відбудеться спектакль «Наречений із Єрусалиму». Квитки у касі театру. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.